Знайомтесь, будинок-інтернат для інвалідів та пристарілих людей у селі Лонки. Тут постійно проживають 60 літніх людей, що не в змозі самостійно подбати про себе. Половина з них лежачі. Заклад в своєму роді унікальний. На відміну від багатьох подібних, керівництво не скаржиться на нестачу фінансування, а проявляє неабиякі здібності з виживання у нинішніх умовах. Для того, щоб утримати наших жильців, майже всі основні види продукції ми вирощуємо самі, починаючи з м'яса, молока, яєць і закінчуючи городиною. Ми маємо 11 видів городини. А ще дбають про садок на 1000 саджанців, тримають птицю, мають 25 голів ВРХ, самостійно виробляють сир та сметану. Усе екологічно чисте, адже на добрива грошей немає. Не можемо дозволити собі закупити хімічні засоби для вирощення продукції, тому в нас вона виходить хоч менше урожай, але екологічно чиста. Нещодавно у інтернаті зробили ремонт. Після розширення тут можуть вільно розміститися 120 людей. Самостійно вони шиють білизну та деякий одяг. Завдяки підсобному господарству мають змогу не лише харчуватися, а лікуватись, адже на підтримку здоров'я інвалідів держава виділяє мізерні кошти – 806 гривень в місяць для придбання ліків на 60 чоловік. За виручені кошти ми можемо собі дозволити якісь ремонти, ми можемо дозволити додаткове лікування для людей, тому що дуже мізерну кількість нам виділяється на медикаменти, а, наприклад, планові і екстрені операції нам приходиться якось відтягувати, там продаємо корову, коня та й робимо операції. У Лонках будинок-інтернат не лише притулок для літніх людей, а й реальний роботодавець. Нині тут будують цех з випічки хлібу. Усі співробітники прийшли з хлібзаводу, що закрився. Щоб обробити майже 64 гектари, дбати про худобу, тут офіційно найняли працівників, відраховують усі податки в державну казну. Та за оренду землі, що годує стареньких, змушені сплачувати у кілька разів більше, ніж звичайні фермери. А нині ще й мають віддати половину угідь. За оренду землі ми багато більше платимо, ніж, наприклад, наші фермери. Сьогодні за ці нас торішній борг висить більше 60 тисяч. Ми практично не маємо звідки його виплатити. Ми маємо дозвіл на виготовлення документації на приватизацію цієї землі для будинку інтернату. Але ми можемо тільки оцих 30 гектарів, що ви бачите, приватизувати, поки що більше нікого на нього не претендується. А інша земля, цих 23 гектарів, вже виготовлені документи, і вона вже не наша, хоч там посіяний наш ячмінь. За останні 3 роки держава спромоглась виділити аж 3000 гривень на підтримку агробізнесу інтернату. А ще меценати цьогоріч подарували комбайн. Саме на нього покладає надії керівництво закладу. Можливо, зорять більше і зможуть хоча б частинами розплатитись з боргом та податками, що так дбайливо накладені державою на життя престарілих інвалідів. Олександра Мережинська, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ексклюзив».